Наша знімальна група завітала до унікальних позицій селища Зайцеве. Воно фактично розділене між нами та силами ворога. З тієї сторони працюють сепаратисти та російські найманці. Вони гатять по цим позиціям майже кожен день. Привіт, ти куди досилаєш? Тепер, що заряджається воно? Де? Спеціально зроблено під гільзу. Ага. Знаєте, важна інформація. По одній з інформації, це просто склад для хранення взрывчатых веществ, потому что здесь шахты находятся. Вот, попадание сюда, вот еще свежая пыль. И вот посмотрите, все конструкции разрушены. Здесь около 5 получается, 5 плит. Все они были насквозь пробиты. Це що? Ну, батарея на тепловізор. Самодільна. І наші місцеві ізобретателі. Кулібіни. Опоненти приходять сюди, до цього садка. Наразі там є професійні військові. От. І про це говорять самі місцеві люди, котрі об'їжджають через КПВВ Зайцево. Вони розказують, що вони бачать, що це вже не ці місцеві, які були, не горловські люди, які поначалу стояли. Це поприходили чітко військові, от, і розмова зовсім інша, акцент в них не такий. От, і організація, там люди плодять до того, що вони ходять строєм. Ми слухаємо їхню хвилю на звичайні китайські алофенги, і ми чуємо, як віддаються команди. Ну, повірте мені, то не для шахтерів. Це нульова зона, там просто ходять і наші, і їхні. Хто його знає, хто коли вилізе. Дай. Бачили. Паша. Що? Групи, виходимо. Я Дашка держу. Не надо.